Розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу відносно Дмитра Трихни розпочали у присутності судді, прокурора, слідчого та, власне, самого підозрюваного. Представників засобів масової інформації одразу попросили залишити залу засідань. З огляду на те, що чинним кримінальним процесуальним законодавством передбачено таємниця слідства, відповідно, при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу суд має перевірити в тому числі наявність доказів на підтвердження обґрунтованості підозри, пред'явленої Трихни, то суд вважає обґрунтованими заперечення проти відеофіксування ходу судового засідання. Засідання продовжилося без камер та журналістів. Те, чого ми так довго добивалися від обласної прокуратури, на кінець-то справа зрушилась з мертвої точки. І сьогодні ми стали свідками, коли одному з фігурантів справи про намагання дачі хабара судді Гольник, колишньому заступнику міського голови Дмитру Трихні, було винесено судове рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді 40 неоподаткованих мінімумів. Цю суму підозрюваний має сплатити протягом 5 днів. Втім, говорить народний депутат України Сергій Каплін, колишній заступник міського голови у цій справі лише посередник. Кілька років тому на всю Україну, що в Полтаві працює не міський голова, не людина, яка дбає про простих людей Полтави, а главарь мафії, Мамая. Мафії Мамая. І сьогодні ми отримаємо офіційні, конкретні, формальні докази того, що ця мафія намагається купити суддів, ця мафія намагається зробити так, аби взяти під контроль правоохоронну систему міста. Сьогоднішнє рішення судді довело те, що суди починають змінюватися, вважає Олександр Шамота. Депутат висловлює надію на те, що рух у цій справі буде продовжуватися. Я розумію, що Дмитро Трихна – це тільки вершина айсбергу. Основним фігурантом даної справи є міський голова Мамай, і ми чекаємо від обласної прокуратури наступних дій. Обов'язково пред'явлення обвинувачення і передача до суду рішення про обрання запобіжного заходу. Наразі ж триває слідство.